Ну, если вопросов ни у кого не возникает, мне бы хотелось немножечко прояснить ситуацию по поводу, Александр Игоревич, разъясните нам, пожалуйста, да, вашу тематику, вообще тематику вашей секции, как у вас там сложилось, так что вы не имеете, получается, возможности, да, вот показать своих студентов, своих выступающих. Так, так. Справа в тому, що посилання там, можливо, воно не працює, тому ми вирішили виступити на вашій секції. А у нас менеджмент соціокультурної діяльності, у нас воно досить схоже, тому що у вас секція філософська та соціально-політичні виміри сучасного суспільства. Тому, якщо ви дозволите, ми з радістю приймемо участь в вашій секції. Да, одну секундочку, и, Александр Игоревич, я просто уточню, все ли наши участники конференции, да, непосредственно нашей секции, смогли принять участие, смогли высказаться, смогли озвучить свои тезисы, свою позицию. Я тут уже не вижу просто... Так. Пожалуйста, будьте добры, участники, просто сейчас уже так много картинок появилось, и имен, фамилий я уже просто не могу распознать, кто действительно подавал тезисы. Пожалуйста, если кто хочет еще высказаться из участников непосредственно нашей секции, пожалуйста, будьте добры, откликнитесь. Так, кто, может быть, еще не выступил и хочет? Симона Криворученко, да? Вашу дозволу я выскажу еще позже, после выступу. Наші колеги соціокультурної діяльності, мені треба трішечки технічний матеріал підтягнути, бо в мене комп'ютером проблема була. Хорошо. Таким образом, да, Александр Игоревич, пожалуйста, хто із ваших студентів вже готов, да, ми представляємо можливість виступити. Пожалуйста. Так, у нас студентка буде першого курсу спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності Кульбак Анастасія. Будь ласка. Добрий день, шановні організатори та доповідачі. Як сказав вже Олександр Ігорович, я студентка першого курсу спеціальності 028 «Менеджмент соціокультурної діяльності» Національного університету Чернігівської колегії імені Тараса Григоровича Шевченка. Так. З вашого дозволу я буду ще демонструвати вам свою презентацію. Так. Так, чи добре ви бачите мою презентацію? Так, все хорошо видно, слышно, можна. Дякую вам. Так, тема моєї доповіді – це співпраця менеджерів соціокультурної діяльності з громадськими організаціями у соціальному вихованні дітей та молоді. Так, активне та творче підростаюче покоління нашої країни прагне до самодосконалення та життєвих змін. І у кожної дитини є своя дорога в житті, свій набір ресурсів та можливостей. Задача дитячих громадських організацій – допомогти розширити ці можливості, відкрити для них весь світ та оберігати рівність їх прав. Соціальне виховання дітей та молоді дуже актуальне у сучасному світі і являється важливою сферою діяльності менеджера соціокультурної діяльності. Фахівці в соціокультурній сфері повинні плідно співпрацювати з усіма дитячими громадськими та молодіжними організаціями, які працюють з активної підтримки держави. З 5 жовтня 2020 року вступив в силу наказ Міністерства освіти і науки України про затвердження порядку підготовки та допуску до своєї діяльності в системі освіти пластових виховників, скаут-лідерів за пластовою скаутсько-освітньою навчальною програмою чи пластовим або скаутським методом, згідно якого скаутські лідери мають повне право працювати в системі позашкільної освіти на посаді керівника гуртка,
секцій, студій, інших форм виконавчої роботи, що забезпечують здобуття позашкільної освіти за пластом, сказків, напрямом позашкільної освіти. Організація громадськими об'єднаних курсів, вишколів, тренінгів для їх членів. Передує допуску до освітньої діяльності пластових виховників скаутських лідерів. Згідно наказу, організаційний, методичний та інформаційний супровід підготовки пластових виховників та скаут-лідерів може здійснюватись громадськими об'єднаннями спільно з закладами освіти, зокрема в межах окремих програм, що включають такі рівні навчання, як кваліфікаційні ознайомчі вишколи, базові лідерські вишколи, спеціалізовані адміністративні та інструкторські вишколи, тренінги для тренерів. В Україні діє всеукраїнська молодіжна громадська організація «Національна організація скаутів України». Заснована у 2007 році за участі представників всеукраїнських організацій «Січ», «Пласт», «СПОК», яка у 2008 році стала повноправним членом Всесвітньої організації скаутського руху. Метою організації є сприяння суспільному, громадському, особистісному розвитку дітей та молоді, якомога повнішому розкриттю фізичного, емоційного, розумового, соціального та духовного потенціалу, розвиток скаутського руху на території України та захист спільних інтересів членів організації. А у своїй діяльності НОС застосовує метод прогресивного самовиховання дітей та молоді через обіцянку, закон, навчання дією, членство в малих групах, наприклад, патруль, і залученням дорослих, набуття корисних навичок відповідальності за свої вчинки, самообслуговування, впевненості в своїх силах, вміння взаємодії та самоменеджменту. Пласт – це найбільша українська скаутська організація. Вона об'єднує близько 10 тисяч членів різного віку. І щорічно Пласт в Україні проводить дуже багато різних акцій соціокультурного та виховного спрямування та понад 100 виховних таборів різної спеціалізації. Спортивні, морські, з вітроплавання, мистецькі, лижні, альпіністичні, археологічні, кінні, екологічні. Наприклад, інтелектуально-мистецькі Орлекіада, спортивна спартакіада, фестиваль творчості «День пластуна», передача Вифлеємського вогню місцевим громадам, змагання з пішого туризму, стежками героїв, осінній рейд та весняний рейд. Окрім України, Пласт офіційно існує у 8 країнах світу – Австралії, Аргентині, Великобританії, Канаді, Німеччині, Польщі, Словаччині та США. Вони об'єднані у конференцію українських пластових організацій. Гайдинг – це всесвітній рух для дівчат та жінок. Асоціація гайдів України – це добровільно незалежна, нерелігійна, неполітична, всеукраїнська жіноча громадська організація. АГУ була зареєстрована в Україні в 1996 році, а вже в 1999 році вона стала асоціативним членом ВАКС. У 2020 році вона набула повноправного членства ВАКС. Це всесвітня глобальна громадська організація дівчат-гайдів та дівчат-скаутів. Вона об'єднує понад 10 мільйонів жінок із 150 країн світу. Це яскраво показує, що АГУ стала потужнішою, і її плани та наміри вже серйозно сприймаються на світовому рівні. Її метою є сприяння формування та всебічному розвитку соціально зрілої жіночої особистості задля власного самовдосконалення та в інтересах держави. Зараз Асоціація гайдів України об'єднує близько 500 дівчат з різних куточків нашої держави. Це Київ, Одеса, Полтава, Харків, Чернігів, Чернівці, Куликівка. З 1997 року існує Чернівська міська дитяча громадська організація АГУ «Полісяночка». Вона залучає гайдів до організації та проведення різних соціокультурних заходів.
Наприклад, разом з Глямиру, Гедіськіва Чорниці, Ігротек, Таборів, Мандри Стрелесником, Guide to the Galaxy, соціальних ініціатив «Подаруйте поразом з гайдами», тренінгів «Повір у себе», організація роботи жіночої організації щодо запобігання домашньому, гендерно обумовленому насильству та надання соціопсихологічної допомоги постраждалим. Проєктів «Жінки України», залучення спроможні незламні. За весь час існування ОГУ було проведено та взято участь у 22 міжнародних таборах, більше 100 тренінгів та семінарів для жінок та дівчат в Україні та за кордоном. Близько 2000 залучених осіб до волонтерської діяльності. У 2012 році 49 гайдочок відвідали Данії на 35 тисяч осіб і зустрілися з принцесою Бенедикт. У 2013 році група Алчевська зустрілася в скаутському таборі з принцем Чарльзом. 16 грудня 2019 року відбулася зустріч представниць ВАКС з представниками Комітету Верховної Ради України з питань молоді спорту. А 19 грудня 2019 року – зустріч з президентом України. У 2015-20 роках виходила програма «Із цілі сталого розвитку». У 2020-му – екотабір в Карпатах. АГУ активно співпрацює з жіночим консорціумом України, об'єднанням, заснованим жіночими громадськими організаціями для забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків та благополуччя дітей в Україні. Отже, всі чільники громадських організацій являються менеджерами соціокультурної діяльності. Вони організовують не тільки виховну, але й культурну роботу. Проводять соціально-масові просвітницькі заходи, ініціативи, чим залучають та привертають увагу суспільства. Будьте небайдужими та ініціативними, щоб змінювати нашу країну та суспільство на краще. Дякую вам за увагу. Я завершила свою доповідь. Може, є до мене якісь запитання, з радістю на них відповім. Спасибо за такое яркое выступление, за презентацию. Мы теперь все увидели, какова действительно миссия менеджеров социокультурной сферы, социокультурной деятельности. Очень было интересно, познавательно и в любом случае в рамках нашей секции, потому что у нас все касается, да, и социальной, и политической, и культурной направленности. Спасибо вам большое. Если у кого-то есть какие-то вопросы, пожелания, просьбы, пожалуйста.